От, спойте, калі ласка, ще раз. Начатий. Проведемо куста до зеленого кльо. О, ну, дайте нам дядьку, хоча по золото. Проведемо куста до зеленої верби. Гинники, дайте нам дядьку, хоч на гарне цигарів. Ой, треба кусту да пити їсти, да. А ти, ой, треба кусту білу, білу посіліку слад. Ой, треба кусту да всяка велика виго. О, да, ой, треба кусту да криничення явод. Это песня такая, как начинаем спевать. А не говорилось там, дай там по-золотому? Ну, тоже по-золотому, дайте нам дядьку по-золотому, это ж... А, это ж... Коб дав дядьку, а як його нема? Это, ну, просили дядька, коб дав по-золотому. И это сама вот куст сам носил эту сумку, да, с тем, что там надают? Да. Ну, да что ж, давали, я выходила, как я мала ходила, все то давали нам. Хто круп, хто сало, хто... То кусочек ковбаси дасть, хто так. А под руки, може, водили того куста, чи он сам ішов? Ні, то ж жінки йшли, чи дівчата водили так само. А от коли приходили на двор, то не стелили йому такого от рушничка? Ні. Так, на дворі поспіваємо, да і все. Ну, хату ж уже не запрошали. Хату не ходили. Тепло, літо. А столи не виносили, не угощали? А сколько вот человек вот шло вот у куст? Ну, то сколько, яка компания двух чок. Ну, вот сколько? Де 7, де 5, де 6, де... Ага. Як у нас була компания 12. Ого. І так вот тут по Парахонску, кольки таких кустов могло ходить в компании? Не знаю. Кольки хочешь, можно ходить. То ж много. Парахонск довгий, великий. Ми в этом конці жили, а дівчата ж були в тим кінці, возле станції. А кольки це, вот, ну, вот після церкви ви говорили в понеділок, да? І як вот довго, до вечора? Ці, вот... Ну, довго, кулько хоч ходи. А... Кульки хоч ходи, ходили, да, пішли додому, бо вже надоїло спувати. А було таке, що до темна ходили? Ні.